сталося у світовому бізнесі, що дорога до успіху так чи інакше пролягає через Deutsche Messe. Саме тут, у німецькому місті Гановері, адміністративному центрі землі Нижня Саксонія, як на долоні відкривається картина всього ділового світу. Це крупніше виставочне общество міра, і по всім показателям вона в два рази превышає вторую в мире выставочную компанию, это Миланское выставочное общество. Территория наша 1 миллион квадратных метров, это внутри так называемого забора, и миллион находится вокруг выставочного комплекса, где находится стоянка для 55 тысяч машин. Deutsche Messe, що в перекладі означає німецький ярмарок, це безмежно наповнений світ. 25 грандіозних павільйонів, кожен з яких під час проведення міжнародних ярмарків і виставок, живе надзвичайно насиченим, надзвичайно діловим життям. Приклад тому – Цебіт. Вже сьомий рік поспіль традиційно в березні Гановерська виставка перетворюється у Всесвітній центр оргтехніки, інформації і телекомунікації. Понад 600 тисяч відвідувачів і більше 5 тисяч експонентів з 50 країн світу приваблює до себе вона. Тут поряд з іменитими у сфері комунікації та комп'ютерної техніки, такими як Canon, Novell, Microsoft, сміливо пробивають вікно на світовий ринок поки що маловідомі початкуючі фірми. Навіть найбезтурботніша людина, потрапивши в епіцентр виставкових подій, не зможе не відчути на собі їх прискорену пульсацію. Адже діловий світ, перенесений у павільйони, наскільки гармонійний і органічний, що стає яскравим відображенням великого світу, великого бізнесу. Саме в цей світ сьогодні спрямовують свої погляди країни вчорашнього Союзу. Если, то есть, я сравнивать буду участие фирм, предприятий Советского Союза с нынешним участием, это, конечно, совершенно несравнимые вещи. Раньше были национальные стенды, может быть, один, да и потом само участие стояло в пятилетнем плане Москвы. Теперь, конечно, когда сами фирмы отвечают за свое участие здесь, они сами определяют выгодную для себя ярмарку, где они находят тех потенциальных партнеров и покупателей. А відтак, якщо раніше об'єднаний стенд від Союзу подавав інформацію лише про 8 чи 10 і то елітних підприємств, то нині від країн СНД в Цебіті беруть участь понад 70 фірм. Більше того, значна їх частина – це фірми приватні. Украина имела в 92-м году 0 фирм, в прошлый год 2 фирмы, в этом году 15 фирм. То есть, если в процентах, это, конечно, очень здорово. И мне, конечно, приятен каждый участник, и потом это наши фирмы, на которые мы можем в будущем опираться. А на що спираються ті ж фірми? Навіть найбільш молоді і маловідомі з них, вперше потрапивши на Цебіт, привозять звідти, нехай поки що не готові контракти, зате неоціненний досвід. І ось тому приклад. Українська фірма «Монолог», яка вже утвердила себе і завоювала визнання на ринку СНД, на велику вагу західного ділового світу надто не розраховувала. Проте створені в неї інструментальні програмні технології, а це кейс-система СВС і графічний редактор «Монокад», привернули увагу ряду інвесторів, чим довели, що відсутність імені при наявності хорошого товару зовсім не вада, а ось відсутність уміння виводити цей товар на ринок є тим стримуючим фактором, подолати який можна завдяки виставкам, подібним Цебіту. Участие в выставке – это один из инструментов маркетинга. И поэтому очень важно использовать этот инструмент маркетинга и использовать его со знанием дела. И очень важно, конечно, понять, что участие в ярмарке начинается задолго до ее первого дня работы. То есть очень важно по графику продумать, что будет выставлено, чтобы эти экспонаты отвечали тематике ярмарки, тематике отраслевого павильона. Очень важно подготовить брошюры, очень важно обучить персонал, который будет на стенде объяснять эти экспонаты. Виставка має свої правила, традиції і, звичайно ж, секрети. Якщо з правилами вас ознайомлять ще до її початку, традиції ви відчуєте, проживши тут бодай кілька днів, то секрети відкриваються лише надзвичайно спостережливому, проникливому розуму. І часом, щоб пізнати їх, необхідно побувати в Гановері і раз, і другий, і третій. Тут можна укласти великий контракт, знайти бездоганного партнера, зробити ім'я. Але щоб відкрити себе для світу, передусім треба відкрити світ для себе. Если кто еще хочет попасть вот именно на Цебіт, вообще на другие ярмарки, которые проводит Deutsche Messe, что для этого нужно? Просто нужно, конечно, желание, стремление и мужество немножко. Тут пойти на такой риск. Но мы всегда считаем, что
может быть правильнее, если вообще начинать с нуля выставочный бизнес, то сначала приехать в качестве посетителя на эту ярмарку, посмотреть ее, оценить свой продукт, свой будущий экспонат, подходит ли он сюда, насколько он конкурентно способен. Может, он по технологии великолепен, но очень важно его хорошо оформить и преподать. Якщо виставку подібну Цебіту і можна назвати святом, то лише святом бізнесу. Понад усе тут вражає відчуття спресованості часу. Кілька днів виставки – це періоди, що в звичайному житті дорівнюють півроку, року. Шквал інформації, численні конгреси, симпозіуми, наради, зустрічі провідних менеджерів і політиків, вчених і експертів спантеличують недосвідчений, незвиклий до цього мозок. І або змушують настроювати інтелектуальну систему на зовсім інші частоти обробки інформації, або просто вибивають з колії. Хоча насправді це звичайне життя супервиставки, до якого, здається, не звикли тільки ми. Проте сьогодні шлях на виставки, які проводить Deutsche Messe, відкритий для кожного. Адже в Україні діє офіційне представництво, яке вирішує всі питання, пов'язані з участю в ганноверських ярмарках. А київська фірма «Лідер», яка має досвід роботи на подібних виставках, вже сьогодні веде підготовчі роботи по організації об'єднаного стенду «Бізнес України». До речі, 1995 рік для України особливий. На найбільшому і найпрестижнішому у світі промисловому ярмарку «Ганновер Месе 95», який проходитиме з 3 по 8 квітня, при активному сприянні уряду Федеративної Республіки Німеччини буде проведено День економіки України. Ich denke, besonders wichtig ist, dass die ukrainischen Betriebe durch die Kontakte in Hannover. День економіки України – це унікальний шанс для молодої держави не лише заявити про себе як про європейську країну, а звернути увагу зарубіжних інвесторів на ті проекти і програми, які передусім потребують інвестицій. Адже тільки з німецького боку до участі у виставці готуються понад 400 фірм, інвестиційних компаній, банківських установ. Це шанс відкрити шлюзи економічної довіри до України, і ним варто скористатися. Deutsche Messe – це цілий світ. Про нього можна розповідати і дуже багато, і дуже мало. Але його треба хоч раз побачити. І тоді ви побажаєте побувати тут ще і ще. Відкрийте ж для себе світ Deutsche Messe. Deutsche Messe, світ Deutsche Messe, Розпочнеться весняна виставкова повінь західно-німецького міста Ганновера, де вже сьомий рік поспіль на початку березня відкривається всесвітньо відома виставка-ярмарок «Цебіт». Цікаво, а хто представлятиме нашу Україну на цьому ярмарку? Цебіт – це найбільший у світі комп'ютерний ярмарок, який щорічно привертає до себе увагу більше 600 тисяч відвідувачів і біля 5 тисяч експонентів із 50 країн світу. Це постійне місце зустрічі провідних менеджерів і політиків, учених і експертів більше 100 держав. У 93-му році від України в Цебіті взяли участь тільки дві фірми. У 94-му таких було уже 15. Проте нинішнього року участь комп'ютерних підприємств нашої держави в цій престижній міжнародній виставці виявилася мало не під загрозою. Справа в тім, що лише деякі з них спроможні мати на Цебіті окремі стенди. Більшості ж представникам цього сектору ринку, а тим паче вітчизняному софтверному виробнику, така розкіш не по кишені. А відтак, чи не єдиною можливістю показати свій товар вибагливому світу, для таких фірм є кооперована участь у виставках подібних Цебіту. Усвідомлюючи це, що в минулому році київська фірма «Лідер» взяла на себе організацію об'єднаного стенду «Бізнес України». Проте скандал навколо її фінансової діяльності, який розгорівся на початку цього року, зруйнував надії не одного софтверного виробника. І хоч в останній момент за організацію об'єднаного стенду взялося Міністерство економіки України, до того ж при фінансовій підтримці німецької фірми ProTrade, все ж сподівання на те, що воно по-державному поставиться і до представників недержавного сектора, виявилися марними. А відтак на 140 квадратних метрах виставкових площ Україна представлена всього кількома фірмами-учасницями комп'ютерного ринку і солідною делегацією супроводжуючих осіб. Більш детальний репортаж з Цебіту у нашій наступній передачі. Ось уже 3 роки, як в Росії політика інформатизації була піднята на найвищий державний рівень. Виведення Комітету з інформатизації Росії і структури Мінзв'язку стимулювало не лише розробку законодавчих актів у цій сфері, а й сприяло створенню інфраструктури їх реалізації. Звичайно, ми не можемо стверджувати, що в сусідній державі в цьому питанні немає ніяких проблем.
Проте прагнення бути послідовним щодо пріоритетних напрямків здійснення загальнодержавної концепції вже увінчалося першими конкретними результатами. На Цебіті 95 росіяни здивували світовий ринок не банальною екзотичністю, а товаром. По-перше, в трійку фіналістів міжнародного конкурсу, проведеного журналом «Байт», в розділі «Мультимедіа» потрапив CD-ROM «Сокровища Росії», розроблений фірмою «Інтерсофт» спільно з видавництвом «Іскусство», акціонерним товариством «Авангард» і оркестром «Баян». По-друге, московська фірма «Фістехсофт» запропонувала світовому комп'ютерному ринку власну операційну систему PTS-DOS, чим сміливо заявила про свої наміри позмагатися з самим Microsoft. Несподіваним виявилося і те, що в Німеччині завдяки нелегальному розповсюдженню цю операційку вже знають. Тож російський інтелект засвідчив свою конкурентну здатність. Чи зуміє це зробити інтелект України? На перший погляд, що може бути простіше, ніж організація виставки? Знайшов приміщення, запросив учасників і все, насолоджуйся успіхом. Але насправді все виглядає дещо складніше. Пропонуємо вашій увазі розповідь про те, як організовуються виставки, на прикладі найвідомішої експозиції. Цебіт – найбільша в світі виставка інформаційних технологій, організатором якої є фірма Deutsche Messe AG. Щороку сотні тисяч людей з усього світу приїздять сюди, до німецького міста Гановер, щоб взяти участь в цьому грандіозному бізнес-форумі. Вперше потрапивши на Цебіт, здається, що опинився в зовсім іншому нереальному світі. 6,5 тисяч фірм-учасників, 600 тисяч відвідувачів за 7 днів роботи виставки. Загальна площа 23 павільйонів – 340 тисяч квадратних метрів. Але, незважаючи на велетенські масштаби виставки, почуття того, що тонеш в цьому океані, не виникає. Адже всю роботу виставки попередньо чітко сплановано і організовано. Все прораховано до найменших дрібниць. Почуваєшся тут, як у справжньому місті. Всюди таблички з назвами, номерами вулиць, провулків, кварталів. Наче на справжніх вулицях – дорожні знаки та дороговкази. Отже, знайти тут те, заради чого ви прийшли на виставку, буде зовсім неважко. Ледь не на кожному кроці – детальна карта-схема виставки, де вказано, що і де розташовано. При необхідності будь-яке запитання можна з'ясувати в спеціальному інформаційному кіоску. Їх на виставці діяло декілька тисяч. Чемний юнак відповість вам на найскладніше запитання, що стосується експозиції та її учасників. Адже перед ним потужний комп'ютер, де вся ця інформація зберігається. А при бажанні можна й самому поспілкуватись з такою дивомашиною. Керувати нею зовсім легко, тому й дилетант без проблем впорається з цим. Навіть якщо ви не знаєте німецької, не біда. Комп'ютер розмовляє ще десятком європейських мов. Але, безумовно, найкращі умови тут створені для журналістів. Адже їм належить висвітлювати хід роботи виставки всьому світові. І кому, як не журналістам, потрібна найоперативніша та найточніша інформація, що і де відбувається. До їх послуг канали телефонного та супутникового зв'язку, електронна пошта, обладнаний за останнім словом техніки прес-центр. І все це заради однієї мети – допомогти учасникам виставки найкраще представити свої найновіші розробки і знайти комерційних партнерів. Людей, які вперше потрапили на Цебіт, все побачене на виставці вражає. Не звикли ми до такого ставлення до інформатики. Але чого тут дивуватись? Саме завдяки цьому Цебіт і став тим, чим він є. Найбільше у світі представницькою виставкою інформаційних технологій. Цебіт 95 війде в історію як мега-цебіт. Понад 750 тисяч відвідувачів, більше 6 тисяч експонентів із 60 країн світу взяли участь нинішньої весни у цьому грандіозному бізнес-форумі. Це рекорд ювілейного року. Адже 25 років існує в Європі Центральне бюро інформаційних технологій. 10 з них – воно є головним організатором всесвітньо відомих виставок-ярмарків у Гановері. Сьогодні Цебіт набув значення Всесвітнього центру оргтехніки, інформації і телекомунікації, який по праву вважають концентрованим вираженням великого світу бізнесу на долоні Гановерської землі. Щороку сюди з'їжджаються на свої традиційні ділові зустрічі провідні менеджери і політики, учені і експерти більш як із 100 країн світу. А численні конгреси, симпозіуми, наради роблять неоціненним його значення як для бізнесмена-початківця, так і для професіонала світового рівня. За статистикою, найбільша кількість фірм представляла Німеччину – понад 3,5 тисячі. Від країн СНД у ярмарку взяли участь 125 представників, причому 57 з них презентували Росію.
Діловий світ визнав, що 8 днів, наповнених угодами і контрактами, дають неоцінений поштовх в галузі інформаційних технологій на весь рік. Участь України в Цебіті почалася ще 3 роки тому, коли на 12 квадратних метрах виставкових площ розмістилися перші сміливі експоненти молодої держави. Це був перший досвід, але саме він сприяв тому, що в наступному році кількість представників українського комп'ютерного ринку на Цебіті збільшилася вдвічі. Кількість зайнятих ними площ зросла аж у 15 разів. Цікава деталь. На Цебіті 94 майже поряд розміщалися 2 українські експозиції. Напівпорожній стенд Мінекономіки України і перенасичений експонентами стенд українського приватного бізнесу. Що саме по собі характеризувало не лише появу багатоструктурності нашої економіки, а й те, що попри всі труднощі, нові структури мають намір серйозно інтегруватися у світовий економічний процес. Сьогодні можемо стверджувати, постійне розширення українського представництва на Цебіті, а нинішнього року в ньому взяло участь більше 20 фірм від України, відбувається в основному за рахунок недержавних фірм, які, розвиваючи свій бізнес, сміливо переймають у своїх західних колег форми і методи цивілізованого підприємництва. На жаль, саме цього не вистачає величезному інтелектуальному потенціалу, зосередженому в державних установах і підприємствах, щоб, реалізуючись в конкретний товар, отримати визнання ділового світу. З київською фірмою ICS – інформаційні комп'ютерні системи – ми познайомились саме на Цебіті. Розташувавшись у велелюдному місті 6-го павільйону, стримано вишуканий стенд молодої української команди пропонував електроніку власного виробництва – програматори, емулятори однокристальних ЕОМ, лічильники. І хоч би як скептично ми не ставилися до вітчизняної продукції, але інтерес західних фірм, реалізований в контрактах, свідчить, що навіть в наших економічно скрутних умовах можна виготовляти конкурентно спроможну продукцію. Треба лише цього прагнути. В цьому ми ще раз переконалися, завітавши до ICS після виставки. Інформаційні комп'ютерні системи не можуть поки що похвалитися ні розкішними приміщеннями, ні легкими прибутками. Зате справжньою розкішшю фірми є її високого класу професіонали-електронники і добра репутація. За 5 років існування підприємство виросло від виробництва елементів електронних приладів до складання на їх базі комп'ютерної техніки. Тож його поява на головній комп'ютерній виставці світу цілком логічна. Адже для фірми Цебіт – це… Опит общения з западними партнерами. Що ж до контактів? Контактів було дуже багато на Цебіті, і в основному, в більшій частині, це були, скажімо так, контакти з поставщиками, з нашими постійними. Ми просто зустрілися, обсудили наші проблеми. Були продані образці нашої електронної продукції в Францію, в Австралію, потім в Англію. Як стверджують у фірмі, Цебіт не закінчується із завершенням виставки. Товстелезні папки з інформацією вимагають її детальної обробки, аналізу, реагування. Щоденно на адресу ICS надходять стоси кореспонденції від зарубіжних партнерів. Я підозрюваю, що це буде продовжуватися до наступного Цебіта, поки ми знову не зустрінемося там і не обсудимо наші дальніші плани, не зустрінемося знову з тими фірмами. З тими, з ким ми почнемо зараз працювати, і з ким вже почали працювати давно. Україні є чим пишатися. Хвора економіка народжує здорових дітей і посилає у світ. Вірніше, дорогу у світ вони прокладають собі самі. Топаз-Інформ є тим багатопрофільним підприємством, де однаково успішно розвиваються інформаційно-прикладні технології і виробництво, де інтелект стає товаром, а інтелектуальний товар – прибутком. Українські національні комп'ютери з маркою TIC вже завоювали своє місце на вітчизняному ринку, а нинішнього року вперше потрапили на Цебіт. Ми виступали як партнер Національного космічного агентства, в першу чергу в області телекомунікацій і деяку інформацію, програмні розробки, які зв'язані з цим напрямком, ми представили на Цебіті. Грандіозне комп'ютерне шоу вразило топазівців не лише своїм розмахом інформаційною спресованістю, а й тією відкритістю ділового світу, насиченістю виставкових подій бізнес-контактами, що є його невід'ємними рисами. Без цього не було б Цебіту. Понад 30 контрактів, ділових пропозицій, протоколів намірів привезли представники фірми із Гановера. Серед них Моторола, Інформікс, Сілікон Графікс. І це далеко не повний перелік. Участь в Цебіті 95 – це
просто інший світогляд, інші виміри. Це і великий досвід, і дуже велика відповідальність. Ми тепер можемо реально оцінити ту міру відповідальності, з якою треба їхати на цебіт. Успішно займатися розвитком інформаційних технологій, відриву від світового процесу і світових тенденцій розвитку інформатики неможливо. Концентрованим вираженням всього комп'ютерного світу є цебіт. Ми продовжуємо розповідь про це грандіозне бізнес-шоу. У цебіта є свої правила, традиції, секрети. Якщо з правилами вас ознайомлять ще до початку виставки, традиції ви відчуєте, побувавши тут і вдруге, і втретє, то секрети відкриваються лише надзвичайно спостережливому, проникливому погляду. На жодній виставці світу під дахами павільйонів ви не зустрінете такої концентрації дизайнерської довершеності, екзотичної вишуканості і ділової зручності експозиції. Кожен стенд – це цілий мікросвіт зі своєю інфраструктурою. В ньому, як в дзеркалі, відображається дух, стиль, манери кожної фірми. А всі разом вони складають унікальну міні-модель великого світу комп'ютерного бізнесу. Як знак незворушної стабільності, найсильніші комп'ютерного світу з року в рік залишаються на своїх місцях, часом майже не змінюючи експозиції, лише додаючи до неї свіжі мотиви – символ постійного розвитку. Важко навіть подумати, що через кілька днів після закриття ярмарку від цих виставкових міст нічого не залишається, а в павільйонах гуляє вітер. Лише в першому життя пульсує незмінно. Великі комп'ютерного світу орендували його на роки. У багатих свої дива. Дива заховані від стороннього ока, підземні гаражі і готелі, офіси і зони відпочинку. Бо ж цебіт не просто шоу. Це ні на мить не зупинене, перенесене в павільйони ділове життя. Це дев'ятий вал інформації. І ось в цей незвіданий інформаційний океан потрапляють спочатку одинокі шлюпки, потім кораблі, а нині цілі каравани комп'ютерних суден із колишнього Союзу. І тут, на нижньосаксонській землі, досвідченими лоцманами для них стають працівники бюро Deutsche Messe AG, яке працює виключно на країни СНД і Прибалтики. Фактично, воно є тим центром, в який стікаються всі проблеми, пов'язані з приїздом, розміщенням, обслуговуванням, роботою на стендах експонентів із СНД. Душею бюро є представник Deutsche Messe для країн Співдружності і Прибалтики Ірина Вайсгар. Завдяки її турботі і організаторським здібностям, гості виставки швидко і майже непомітно адаптуються до незвичних умов життя і роботи. А створене російськомовне середовище позбавляє будь-яких мовних бар'єрів. Цебіт – це ярмарок виробників. А тому, зустрівши у шостому павільйоні серед розмаїття фірмових назв знайому Квазар Мікро, ми навіть не здивувалися. Квазар у Ганновері вже вдруге. Цього разу відома в Україні та поза її межами фірма представила світові власний Pentium комп'ютер, розроблений спільно зі спеціалістами СКБ Пошу Київського заводу «Електронмаш». В його основі досить оригінальна технологія і власні ноу-хау. До честі розробників, комп'ютер запрацював відразу і не вимагав додаткового переналагодження. На Цебіті ми не зустріли аналога такого комп'ютера. И это было наше небольшое заблуждение. Мы считали, что показать вот в Украине сделан Pentium компьютер. Это что-то такое, ну, из ряда вон выходящее. На самом деле нам отнеслись очень спокойно, нормально. Сказали, да, это хорошо. То есть мы оцениваем себя, знаем, в каких мы условиях работаем и живем. Там же оценивают, как любую европейскую страну. И все ж квазарівці переконалися, що Цебіт – це великий досвід, який вчить будувати партнерські стосунки, формувати свій імідж, розвивати бізнес по-західному. Ми, скоріше всього, будемо в наступному році, ну, постараємося вже не просто на імідж працювати, а вже представити те, що можна було реально продати. А відтак, як би ми не скаржилися на нинішній стан життя, мусимо визнати, у нашої держави є хороші перспективи зайняти достойне місце у світовому співтоваристві, завдяки виробникам, що її представляють. І знову Цебіт. Ми продовжуємо розповідь про цю без перебільшення грандіозну виставку.
Цьогорічний цебіт для України був і важким, і повчальним. Україна приглядалася до світу, світ приглядався до молодої держави. А відтак ті невпевнені кроки, невиважені дії, які викликали подив цивілізованого світу, насправді були цілком логічним проявом хибної виставкової політики всіх попередніх років. Офіційно нашу державу на цій всесвітньо відомій виставці представляв об'єднаний стенд України, організований Міністерством економіки. Наспіх організований, наспіх змонтований, він зовсім не відображав не те, що комп'ютерної галузі держави, а й навіть не зумів представити достойно тих виробників електронної техніки і програмного забезпечення, які були учасниками експозиції. Найбільше увагу відвідувачів виставки привертали навчальні мультимедійні програми Донецького інституту штучного інтелекту, електронні екрани і табло житомирської фірми «Екта» та деякі сильні інтелектом, але слабкі дизайном прилади вітчизняних підприємств зв'язку. Були певні контракти, велись переговори, обговорювались наміри. Але успіхів представників України був би значно більшим, якби перш ніж вирушити на таку престижну виставку, перш ніж взятися за її організацію, теж таки Мінекономіки чітко визначилося, для кого, з якою метою воно це робить, яких результатів у загальнодержавному масштабі очікує. А відтак стало б зрозумілим і те, що для цього необхідно в першу чергу. Сьогодні, оглядаючись на цебіт, можемо констатувати – хороша ідея кооперованої участі від імені держави повністю дискредитована. Фірми, які мають хоч який-небудь власний капітал, відтепер намагаються виступати окремо або в кооперації з такими ж недержавними структурами. Уявляється, скільки треба докласти сил тим, хто виступить організатором участі України у наступному ярмарку «Цебіт-96», щоб повернути довір'я вітчизняного виробника до держави. Ті ж фірми, які вже побували на цебіті не за державний, а за власний рахунок, розглядають участь у цій виставці як передусім неоціненний досвід. Прежде всего поразило это, конечно, масштаб выставки. То есть подобных выставок, в общем-то, видеть не приходилось. Ничто не может, в общем-то, сравниться с цебитом, ни московские, ни киевские, даже самые крупные выставки. Что мы оттуда вынесли, какие уроки, в общем-то, это опыт проведения подобных выставок. То есть мы поняли, что к таким выставкам нужно серьезно готовиться и готовиться начинать, может быть, даже за год до этой выставки. То есть, во-первых, при таком масштабе трудно просто все обойти и посмотреть, увидеть. То есть нужно планировать это заранее, надо знать, что мы хотим увидеть, с кем мы хотим встретиться, и только тогда уже начинать работать. В принципе, мы планируем участие в «Цебіті-96», но і зараз вже починаємо готуватися. Безумовно, це і великий досвід, і дуже велика відповідальність. Ми тепер можемо реально оцінити ту міру відповідальності, з якою треба їхати на цебіт. Ну, висновок перший, що на цебіті треба було приймати участь набагато раніше. Що успішно займатися розвитком інформаційних технологій, відриву від світового процесу і світових тенденцій розвитку інформатики неможливо. І другий висновок, який я міг би сформулювати, це потрібно кожній фірмі, яка серйозно займається, планує зайняти в цій області, треба знайти своє місце на ринку міжнародного розподілу праці. Якщо ми хочемо серйозно про себе заявити, ну, і на Україні, і в Європі, і в світі, ми повинні знайти своє місце, свою нішу. І це би «95» показав, що всі можливості для цього є. І в нас, і в інших фірм, які хочуть серйозно займатися. Тому що інтерес надзвичайно великий і до великих фірм, таких як Novel, як IBM, як Sun, як Hewlett-Packard, і до малих фірм. Дуже багато відвідувачів, дуже велика зацікавленість. Третій висновок – це те, що ми безумовно будемо приймати участь в «Цебіті-96». Я хотів би побажати всім фірмам, які приймали участь на цебіті, які збираються приймати, знайти своє місце, знайти своїх партнерів і, ну,
як можна серйозніше, солідніше представляти Україну в 96-му році. Цебіт 96, як завжди, відкриється у Гановері наступної весни. Але цього року ярмарок буде коротшим на один день і пройде з 14 по 20 березня. Тож до цього комп'ютерний світ планети готується вже сьогодні. А зараз ми пропонуємо вам здійснити невеличку трамвайну подорож вулицями німецького міста Гановер. Виявляється, що комп'ютери та інформатика знайшли своє застосування і там, допомагаючи у такій буденній справі, як перевезення пасажирів. Німецька економність та педантичність добре відома. Будь-яка поїздка в громадському транспорті починається тут з придбання квитка, який, між іншим, коштує недешево. Причому, на відміну від наших, вони діють тільки впродовж певного часу, і пасажир, придбавши квиток, намагається встигнути його використати. Така система дозволяє уникнути перенавантаження і оперативно управляти кількістю трамваїв на маршрутах. Тому, потрапивши до салону, пасажир майже гарантовано знайде собі місце. Постійний контроль тут вважається зайвою справою. Пасажирам довіряють. Проте факт спроби скористатися будь-яким видом транспорту без сплати заноситься в комп'ютер і тому обов'язково стане відомим вашому керівництву чи колегам по роботі. Прагматичні німці вважають за краще сплатити за проїзд, ніж ризикувати репутацію порядної людини. Сам трамвай аж ніяк не схожий на своїх непривабливих братів з України. Прозоре скло та непошкрябані стіни салону чомусь вважаються тут нормою. Дуже велику увагу німці приділяють економії. Наприклад, тепло, яке утворюється при гальмуванні трамваю, спрямовується на опалення салону в холодну пору року. Для того, щоб увійти чи вийти, потрібно натиснути спеціальну кнопку. Відкривати ж на кожній зупинці відразу всі двері тут вважають занадто неекономно. Нас особливо здивували дрібні зручності для пасажирів, яких так не достає нашим трамваям. Світло в салоні, наприклад, вмикається автоматично після того, як рівень освітлення буде нижче певної величини. На місці водія є справжній комп'ютер, тільки спеціалізований. З його допомогою можна запрограмувати на конкретні зупинки певні дії, наприклад, повідомлення чи автоматичний зв'язок з диспетчерським пунктом. До речі, координація та управління рухом трамваїв теж здійснюється комп'ютеризованою системою, яка сама обирає оптимальний режим руху та спрямовує трамвай на найбільш завантажені в певний час маршрути. Як і всюди, під час поїздки пасажирів супроводжує реклама. Але розташована вона може бути тільки в певних місцях, не псуючи ні інтер'єру салону, ні зовнішнього вигляду вагону. Над кожними дверима та на будь-якій зупинці можна завжди знайти докладну схему руху міського транспорту та план міста. Тож, питати дорогу тут не прийнято. Просто прочитай і все. Ось така цікава подорож вийшла у нас на звичайному трамваї. Тільки коли ж такі диво трамваї, які в будь-якому німецькому місті за звичністю ніхто не помічає, з'являться й на наших вулицях. І все ж, якби високо ми не оцінювали вітчизняний інтелектуальний потенціал, змушені визнати. Конкурувати у світовому масштабі нам стає дедалі важче. На нещодавньому саміті у Брюсселі представники європейської сімки, обговорюючи проблеми інтегрованого інформаційного простору, назвали 21 століття століттям інформатизації. А найбільший у світі промисловий ярмарок Гановер Месе 95 підтвердив, розвиток цієї галузі рухає вперед всі сфери планетарної індустрії. Тільки побувавши тут, можна оцінити, в якому технологічному середньовіччі перебуває не лише наша економіка, а й суспільна свідомість. Все пізнається в порівнянні. А відтак, серед новинок роботизованої техніки і найсучасніших автоматизованих технологій, те краще, що пропонуємо ми, виглядає, м'яко кажучи, просто архаїчно. Тож хочеться сподіватися, що ознайомлення керівників уряду України з вітчизняними досягненнями на фоні високоцивілізованого європейського світу матиме конкретні результати не в словесному реформуванні, а в практичному створенні сприятливих умов для ефективного розвитку передових технологій. В даний час у світі встановлено близько 140 мільйонів персональних комп'ютерів. Цікаво, що в Сполучених Штатах їх втричі більше на душу населення, ніж у Японії. Сьогодні в усьому цивілізованому світі ви не знайдете галузі, де б комп'ютер не був шанованим інструментом реалізації задумів людини. Потреба в інформаційних послугах стала дорівнювати потребі в повітрі, їжі, сонці. Ось приклад. Деревообробна галузь – одна з найбільш близьких і зрозумілих людині. Меблі, домашнє начиння, прикраси, природний матеріал і ручна робота. Ми славимося майстрами-черводеревщиками, а в світі найкращий черводеревщик – комп'ютер. Це ще раз підтвердила всесвітня виставка деревообробної галузі «Лігна-95», що відбулася в німецькому місті Ганновері.
Світ давно зрозумів, що розвиваючи інформатику, розвиває виробництво. Лазерні методи обробки, роботи-маніпулятори, здешевлення процесів технології і підвищення якості. Тільки сприйнявши ідеології інформатизованого суспільства, ми можемо бути сприйняті і ним. Єдиний представник від України, Дніпропетровський завод «Дніпропрес» почував себе не чужим на цій престижній виставці, передусім тому, що його обладнання для виробництва металевих плит завдяки сучасним методам управління, покладеним в основу, цілком відповідає європейському рівню. Це не лише принесло підприємству зарубіжні контракти, а й дало можливість їх успішно виконати. До Цебіту 96 світ готується вже сьогодні, а Україна? Нещодавно до Києва завітала представник німецького виставкового товариства Deutsche Messe AG пані Ірина Вайсхаар. Пані Ірина Вайсхаар на Україні вже не вперше. Проте, здається, лише цього разу її пропозиції і рекомендації знайшли справжню ділову підтримку і розуміння у найвищих урядових і президентських колах. Зустрічі з головою Національного агентства з питань інформатизації Матовим, за відділом секретаріату національної безпеки при президенті України Додоновим, представниками уряду вселили впевненість у тому, що наступного року молода українська держава буде гідно представлена на найбільших у світі ганноверських ярмарках, зокрема Цебіт-96. В експоцентрі фірми «Зовнішекспобізнес», яка бере на себе організацію української експозиції у Ганновері, відбулося конструктивне обговорення результатів нинішньорічної участі, прорахунків і помилок і вироблення стратегії на наступні виставки. Пані Вайсхаар зазначила, що керівництво виставкового товариства Deutsche Messe AG схвально оцінило участь України у квітні цього року у Ганноверському промисловому ярмарку і висловило сподівання, що у майбутньому ця участь тільки розширюватиметься. А на адресу президента України канцлер Коль надіслав запрошення на виставку «Століття Експо-2000». И сегодня произошла встреча, которая меня очень обрадовала. Представители различных министерств, ведомств, частных структур, в присутствии прессы, которая позволила нам действительно открыто очень обсудить те результаты участия, эффект участия в ярмарках, обсудить ошибки и наметить те программы и пути, которые нам позволят подготовить более удачное участие в 96-м году. Каждая ярмарка и опыт участия в международных ярмарках позволит к 2000 году действительно представить Украину не только достойно, а я надеюсь, что сама экономика за 5 лет позволит целому ряду предприятий уже по-другому демонстрировать свои продукты и по-другому чувствовать себя на этих ярмарках. Участь в ярмарках має дуже велике значення для розвитку нашої промисловості, тому що це є велика можливість нашої промисловості показати себе, а також подивитися на те, що робиться в світі. В зв'язку з цим в цьому році ми вже вирішили, що підготовку треба робити десь за 9-10 місяців. В зв'язку з цим ми думаємо, що такий час, уже 9-10 місяців, нам дасть можливість висвітити наші кращі наробки і дасть можливість нам згуртуватись і згуртувати ті технологічні, ті конструкторські наробки у машинобудуванні, в кожній з підгалузі машинобудування, а також із наших комп'ютерних наробок, які ми маємо. Під час зустрічі обговорено було також питання підтримки державою участі вітчизняних виробників у виставках світового рівня. На об'єднаний стенд і за державні кошти мають потрапити найдостойніші. А відтак попередній відбір буде проведено вже найближчим часом серед експонентів третьої міжнародної виставки «Інформатика і зв'язок 95». И, безусловно, рассчитываем на то, что будет проводиться работа по подбору уже сегодня экспонентов. Это основная фигура. От того, как она сможет, эта фигура, представить свое предприятие, свою продукцию, зависит многое. Умеет ли убедить, не сможет, это плохо. Поэтому большое внимание будет придаваться именно подбору экспонентов, чтобы они уже заранее готовились, знали, солидно представляли свое предприятие.
І ось в цьому зв'язку виставка «Інформатика і зв'язок», яка буде у вересні, вона набуває такого, я б сказала, особливого значення. Чи не так? Абсолютно так. Виставка «Інформатика і зв'язок» – це третя вже міжнародна виставка, яку проводить наша фірма. В цьому році я скажу, що вона буде усилена тим, що створено Национальное агентство по информатизации при президенте. Это большие специалисты, так пока скажу, которые имеют программу концепции и отбора. И на той выставке «Информатика и связь» и будет проведен, как они заявили, вы слышали сегодня, будет проведен конкурс отбора участников под статусом государства, значит, на выставку «ЦЕБІТ». Наприкінці листопада у Києві побувала представник найбільшого в світі виставкового товариства Deutsche Messe AG пані Ірина Вайсхар. Для українських та зарубіжних засобів інформації вона дала прес-конференцію. Головна мета прес-конференції – аналіз участі України у ярмарках 1995 року та інформація про виставки наступного року. Як зазначила пані Вайсхар, незважаючи на те, що в нинішньому році під час промислового ярмарку Hannover Messe 95 урядом Німеччини спільно з Східноєвропейським координаційним комітетом було проведено Дні економіки України, пожвавлення виставкової діяльності в Україні не відчувається. Більше того, виявляється, питання участі нашої країни у промисловому ярмарку 1996 року поки що взагалі не вирішено. Якщо ситуація не зміниться, це загрожує Україні різким падінням її авторитету на світовій арені, зауважила пані Вайсхар. Що ж до всесвітньо відомої виставки в галузі інформатики і телекомунікацій «ЦЕБІТ», то контингент учасників формується. Цей сектор ринку в Україні значно гнучкіший, але надто повільно. Генеральний представник Deutsche Messe AG пан Міхаель Боерман звернув увагу на те, що ярмарки в Гановері – це вихід на світовий ринок, пошук нових партнерів. Але сенс в них є лише тоді, коли ця участь у ярмарках правильно побудована, правильно налагоджені контакти із зарубіжними партнерами. А для цього треба мати довгострокову програму, національну виставкову політику. Здається, така виставкова політика в Україні почала формуватися. Як зазначив заступник голови Національного агентства з питань інформатизації при президенті України пан Росоловський, міжнародній виставковій діяльності України нині приділяється велика увага. Створено оргкомітет, куди ввійшли представники всіх міністерств. Працює експертна комісія, яка відбирає учасників на найпрестижніші виставки ярмарки світу. Завершився конкурс серед вітчизняних фірм-організаторів виставок на право розпорядника національного стенду на ЦЕБІТ-96. Із 7 виставкових компаній перевагу віддано фірмі «Зоніш Експо Бізнес». Якою буде участь нашої держави на грандіозному комп'ютерному шоу, яким є «ЦЕБІТ»? На це питання відповість лише час. А сьогодні журналісти дізналися, що в «ЦЕБІТі» щороку беруть участь понад 6 тисяч фірм і майже 750 тисяч відвідувачів, більше як із 100 країн світу. У 1996 році на 450 тисячах квадратних метрів виставкових площ у неповторному поєднанні буде показано широкий спектр програмних продуктів і засобів комунікації, комп'ютерних мереж і банківських технологій, оргтехніки і засобів автоматизації виробництва, систем охорони і методів забезпечення безпеки. А відтак залишається сподіватися, що українські експоненти будуть достойно представлені у Гановері, визнаному виставковому центрі Європи. Дванадцятого вересня у Києві відбулася прес-конференція представників всесвітньо відомого виставкового товариства Deutsche Messe AG, присвячена його міжнародним виставкам і, зокрема, ЦЕБІТу, який відбудеться в Гановері в березні 1997 року. Україна вже протягом 4 років бере активну участь в роботі цього визначного комп'ютерного форуму. І німецькі спеціалісти вважають таку співпрацю дедалі перспективнішою. Вже стало доброю традицією проводити восени в Києві прес-конференції з цього приводу. Вперше до нашої столиці цього року завітав пан Хуберт Ланге, член правління Deutsche Messe. У своїй промові він відзначив, що товариство вбачає в Україні серйозного партнера, участь якого в ЦЕБІТі має велике значення як для самої України, так і для західних країн. Цю думку підтвердив і пан Гурєєв, міністр економіки України, який зазначив, що перед нашою державою, яка має сьогодні гідну продукцію світового рівня, першочерговим стає завдання нарощування експортного потенціалу. Уряд, який працює над програмою макроекономічної стабілізації країни, вважає, що її виконання неможливе без активної участі в міжнародних виставках. Що стосується майбутнього ЦЕБІТу та участі в ньому українських фірм, то уряд і Національне агентство з питань інформатизації мають намір дотримуватися старої політики. Україну в Гановері в березні наступного року буде представляти об'єднаний стенд, учасників якого за спеціальним конкурсом відбиратиме Нацагентство. Воно ж буде проводити і експертизу запропонованих експонатів.
Відкритим залишається питання щодо державного фінансування участі в виставці. Як запевнив присутніх пан Гуреєв, у цьому році для покриття організаційних витрат з бюджету було виділено 450 тисяч дойчмарк. Проте, як нам стало відомо з неперевірених джерел, виконавці робіт з формування національного стенду зіткнулися з величезними труднощами щодо отримання державних коштів. Нагадаємо, що засоби масової інформації неодноразово вказували на серйозні недоліки в роботі організаторів нашої делегації. Залишається сподіватися, що 4-річний організаційний досвід організації об'єднаних стендів дозволить нарешті гідно представити нашу країну наступного року на всесвітньо відомому комп'ютерному форумі. Цей шалений світ. Саме так можна характеризувати світ інформатики і бізнесу на найбільшій у світі ярмарці CeBIT-96, яка відбулася з 14 по 20 березня у німецькому місті Гановер. На 7 днів 25 павільйонів найбільшого у світі виставкового товариства Deutsche Messe перетворилися у лакмусове поле, де діловий світ планети традиційно вивіряє свої найсучасніші досягнення. Понад 6 тисяч фірм і 750 тисяч відвідувачів із більш як 100 країн світу, взявши участь у цьому грандіозному бізнес-форумі, переконливо довели, що CeBIT займає особливе місце навіть серед найпрестижніших галузевих ярмарків світу. Информатизация, телекоммуникации, то есть все направления CeBIT – это те базовые отрасли, без которых не может существовать экономика и промышленность ни в одной стране мира. Світ давно усвідомив, що інформаційні технології – це не лише сьогодення, а й майбутнє суспільного прогресу, постійний поштовх вперед. І саме CeBIT дає об'єктивну картину тих змін, які протягом року відбуваються в інформаційному світі планети. Адже на стендах щоденно демонструються нові програмні продукти і технології. Ведуться переговори, укладаються контракти, народжуються сенсації. Виставкові експозиції тут як ніде відтворюють шалені темпи розвитку як окремих технологій, так і цілих напрямків. Цього року Україна втретє виїжджає на CeBIT під прапором держави. Але вперше її участь у виставці організує створене рівно рік тому при президенті України Національне агентство з питань інформатизації. І кількість фірм-учасниць, а їх близько 30, і сама організація виставкових експозицій, цього разу вони розмістилися у 3 павільйонах, свідчать про позитивні зрушення не лише у ставленні держави до виставкового іміджу, а й до політики інформатизації в цілому. Ринок требует крепких локтей, и мы должны закалить собственные локти для того, чтобы войти нормально в этот рынок. Если мы будем рассматривать даже стенды в павильонах, то здесь пример Соединенных Штатов Америки очень интересен. При наличии даже сильных фирм, они все желают государственной поддержки, что, к сожалению, наши фирмы не проявляют интереса. В всех государствах мира есть государственные программы по поддержке участия собственных стран в международных выставках. И я думаю, что этими программами пользуются далеко не бедные фирмы, даже Германии, которые выезжают для того, чтобы завоевывать для той же Германии иные рынки. Тож, вже сьогодні, проаналізувавши прорахунки і помилки, час верстати плани наступного CeBIT-у. Бо ж якими приємними не були перші позитивні зрушення, все ж учитися Україні у цивілізованого світу і вчитися. Адже... Ну, інформація в нашому житті зараз займає майже головне місце. І не тільки в нашому житті, і в нашій державі. Це взагалі у всьому світі. Це інтелект. Інтелект дозволяє виробляти іншу продукцію. А щоб виробляти з високою якістю іншу продукцію, треба інтелектуальний обмін, інтелектуальні знання всього світу. Мир уже, конечно, тоже нужна Україна, потому что Украина является очень большим государством в центре Европы и представляет для западных бизнесменов очень интересный, очень емкий рынок, который, я думаю, до сегодняшнего дня еще далеко не наполнен. Цього року Україна подарувала CeBIT-у і приємні несподіванки, і несподівані сенсації. Були продукти, які продавалися, і були заявки на солідні контракти.
Але про це в наших наступних передачах. Попереднім сюжетом ми відкрили відеоцикл про грандіозне бізнес-шоу «Цебіт» та про участь у ньому українських фірм. Фахівці та оглядачі комп'ютерного світу на 96-й рік прогнозували появлення великої кількості нових інструментальних засобів розробки систем управління базами даних. І «Цебіт-96» мав підтвердити чи спростувати цей висновок. Але вийти на ринок та реально закріпити зі своїм інструментарієм змогли передусім вже відомі команди з розробленими концепціями та поглядом на світ даних. Стенд фірми Informix, програмні продукти якої добре відомі багатьом спеціалістам з баз даних, увагою відвідувачів обділений не був. І це цілком природньо, адже за лідерами завжди стежать. Досить сказати, що серед клієнтів цієї фірми Міністерство оборони Сполучених Штатів та найбільша в світі компанія в галузі телекомунікацій – AT&T. Україна для нас є стратегічним ринком. Ми вийшли на український ринок рік тому. Зараз ми вже створили своє представництво в Україні, де працюють 5 співробітників. Ми розглядаємо український ринок як дуже важливий для нас, і тому ми плануємо довгострокове розширення своєї діяльності в Україні. Передусім нас цікавить сектор ринку, банківських структур та державних установ. Ми не лякаємось конкуренції ні в Україні, ні в інших країнах світу. Ми впевнені, що користувачі віддадуть перевагу нашим технологіям. Це також стосується стратегії продаж. Informix має дуже специфічні відносини зі своїми партнерами. Співпраця з нашими партнерами дуже тісна і продовжується на протязі багатьох років. Ми не конкуруємо з партнерами, а концентруємо нашу увагу на базових напрямках інструментальних засобів розробки. Ми зосереджуємо наші зусилля на розвитку технологій баз даних для того, щоб забезпечити наших партнерів інструментарієм для розвитку прикладних систем. Нещодавно Informix представив свої новітні розробки. Універсальний сервер, який дозволяє включати до інформаційних баз неструктуровані типи даних, та програмний продукт MetaCube, який забезпечує підтримку управління сховищами великих обсягів даних у відкритих системах. Ярмарок Гановер Месе відбувся наприкінці квітня і зібрав лідерів європейського підприємництва, серед яких тільки з України було близько півсотні організацій. Основу української експозиції за традицією складали підприємства Мінмашпрому. Але цього разу були широко представлені наші регіони – харківські, запорізькі та причорноморські корпорації, молоді щойно утворені фірми зі Львова та Жовтих Вод. За попередньо визначеною програмою на виставці відбувся День Білорусі. Білоруські підприємці при вагомій державній підтримці за кількістю експозицій сперечались навіть з Росією. Своєрідною сенсацією став приїзд на виставку президента Білорусі Олександра Лукашенка. Проте великий бізнес завжди залишається прагматичним. Тому найбільші посадові особи сприймаються ним як просто посадові особи. Потенційні ж можливості білоруських фірм приймаються тільки в світлі конкретних комерційних перспектив. Крім того, Гановерський день Білорусі, що показово відбувся на тлі суперечливих подій в цій країні. А це теж не працювало на позитивний імідж білоруського підприємництва. Цікаво, що торік подібний захід, День України, теж мав місце на Гановерському ярмарку. Отже, виникає природнє бажання порівняти результати презентацій двох держав на цьому світовому бізнес-форумі. Органічне поєднання інтересів держави з інтересами українського бізнесу допомогло нашим підприємцям набути вигідні зв'язки та діловий авторитет. Три семінари, що відбулися під час виставки, приємно вразили ділову Європу конструктивністю та рівнем економічного мислення українців. Для України, яка обрала девізом своєї експозиції у Німеччині слова «інтеграція, співпраця, ініціатива», цей День Білорусі повинен стати ілюстрацією справжніх пріоритетів світового капіталу – економічна стабільність, розвинена демократія, гарантії безпеки інвестицій. Все це можливо тільки при правильній побудові політики інформатизації. А саме її вдало продемонструвала Україна, залишивши Білорусі можливість подумати над вагою інформаційних технологій для досягнення принципового успіху. Саме такою, як нам здалося, Україну побачив Гановер цього року. Звичайно, хотілося, щоб наша країна якомога швидше ввійшла в сім'ю цивілізованих держав, як рівноправний партнер. А розпочнемо ми сьогодні з офіційної хроніки. Не стихли ще емоції по Цебіту 96, а весь світ, в тому числі Україна, вже готується до наступного Цебіту.
Днями Національна агенція з питань інформатизації при президентові України та акціонерне товариство «Комиздат» провели спільний брифінг для представників вітчизняних засобів масової інформації. Про виставку «Комп'ютер Експо 96» розповів президент «Комиздату» Сергій Костюков, а Володимир Соловський, перший заступник голови агенції, ознайомив присутніх з ходом підготовки України до участі в виставці «Цебіт-97». Наступного року експозицію України планується розмістити у кількох павільйонах за відповідною тематикою. Інформаційні технології, комп'ютерні мережі, комплексна автоматизація виробництва, програмне забезпечення та консультаційні послуги, телекомунікації, оргтехніка, банківські системи, обладнання для безпеки, наукові дослідження. Національне агентство з питань інформатизації на виставці «Цебіт-97» планує організувати інформаційний стенд про технічні новинки, програмне забезпечення та обладнання, розроблене українськими фахівцями, проводити тематичні семінари, презентації, ділові зустрічі та переговори. На меті – централізація інформації, яка сприятиме цілеспрямованому пошуку потенційних партнерів. Національне агентство висунуло суворі вимоги до претендентів експонуватись на «Цебіті-97». Отже, конкурсний відбір буде серйозним. Особлива увага буде звертатися на підготовку людей, які працюватимуть на виставці біля експонатів. До них особливі вимоги – компетентність, комунікабельність і, безперечно, знання кількох європейських мов. «Цебіт-97» – це реальний шанс для українських спеціалістів представити на найпрестижнішій міжнародній виставці вітчизняні розробки, одержати інформацію про специфічні галузі та ринки, можливості інвестицій і кооперації. Донецький інститут проблем штучного інтелекту став єдиним представником Міністерства освіти України на Ганноверському ярмарку інформаційних технологій «Цебіт-97». Що ж, фундаментальні розробки саме цього інституту знайшли у нашому важкому межечасті солідного покупця у західних країнах. А разом з цим – визнання і перспективу. На останньому брифінгу в НАІ Олександр Матов повідомив, що таки дійсно донеччани були єдиними, кого держава спонсорувала на поїздку до Німеччини. Що ж саме інститут виставляв у Нижній Саксонії цього року? Фактично три продукти. Телефон з голосовим номером-набирателем, фрагменти управління операційної системи Windows, голосового управління. И, наконец, программу «Анатомия компьютера» – это обучающая мультимедийная программа с голосовым управлением. Інший відділ інституту повіз на Цебіт два нових прилади. Їм пророкували небуденний успіх у Ганновері. Это инфракрасный активный датчик охранной сигнализации и индикатор вредного излучения компьютеров. Крім того, інститут відомий всьому світу як розробник мультимедіа та навчальних програм. Широко розповсюдилась у Німеччині від 1995 року домашні додатки «Англійська для дітей» та інші електронні версії донецьких підручників. Днями ми вирішили зателефонувати до Донецька і дізнатись про враження від цьогорічної виставки «Цебіт-97». Сам Цебіт там движеться в якомусь направлінні, скажімо так. Мультимедиа, программы образовательные, там сейчас в отдельном смысле несколько меньше становится представлено, чем раньше, поскольку создана специальная выставка «Цебит Хоум», которая раз в два года, правда, проходит теперь в Германии, специально для домашних приложений. Отже, «Цебіт» вже членується на самодостатні виставкові сектори. Для таких програмних продуктів, які представляла лабораторія електронних книг інституту, безумовно прибутковіше було б виставлятися саме на Цебіт Хоум – спеціалізованій виставці домашніх програм. Але попри це, сам Цебіт є пріоритетним. Цебіт як грандіозне шоу світових досягнень в галузі прикладного програмування не має собі рівних. Саме тому донеччани отримали багато замовлень, пропозицій та потрібних знайомств. До речі, поступово наша країна стає базою виготовлення прикладних програм для платіжеспроможної Європи на противагу Китаю та Індії. Безперечно, Донецьк також відіграє в цьому важливу роль. Тож, чи помилилась держава, вкладаючи саме у таких людей гроші? Ранком у п'ятницю вузьке коло журналістів та бізнесменів, що працюють у сфері інформатики, зібрались у приміщенні Національного агентства з питань інформатизації.
У затишному конференц-залі голова агентства Олександр Матов разом з членами делегації НАІ до Гановера звітували про цьогорічний сезон України на Всесвітньому ярмарку інформаційних технологій CeBIT-97. За розпорядженням Кабінету міністрів, саме Національне агентство з питань інформатизації при президенті України з 13 по 19 березня представляло у Німеччині наші підприємства – приватні та державні. Безумовно, CeBIT – це місце вирішальної битви за користувача всього цивілізованого світу. Не випадково кількість українських фірм-учасників та організацій на цій виставці збільшується рік у рік. Нині наша держава посіла вже 25-те місце серед 59 країн за кількістю площ для експозицій. Вона склала 304 квадратних метри. А цей показник, до речі, перевищує експозиції наших найближчих сусідів – Росії та Білорусі. Щодо державної підтримки українського виробника на цій виставці, то вона була мінімальною. В Україні вже сформувалось солідне коло приватних фірм, здатних самостійно виїжджати на такі форуми, і, що головне, повертатись з пакетами замовлень на рік вперед. Журналістів цікавили і архітектурні якості експозиції України. Пан Росоловський засвідчив, що зовнішній вигляд української експозиції було високо поціновано і господарями виставки, і гостями. Зрештою, комерційні здобутки самі ілюструють цьогорічний успіх. Україна вигідно виділялась різноманітністю представлених продуктів. Отже, керівництво агентства з питань інформатизації налаштовано вельми оптимістично. Не будемо ховатись, цьогорічний CeBIT додав і нам доброго настрою. Найбільша в світі виставка інформаційних технологій CeBIT-97 закінчилася вже більше місяця тому. Але увага до її результатів не зменшилась. Фірма «Інформаційні комп'ютерні системи» та представництво німецької фірми Deutsche Messe з цього приводу влаштували круглий стіл. Запрошені на нього були представники українських фірм та організацій, що демонстрували свої розробки на Всесвітньому інформаційному форумі в Гановері. Нагадаємо, що організатором об'єднаного українського стенду виступило Національне агентство з питань інформатизації. Це відомство взяло на себе вирішення всіх організаційних проблем, пов'язаних з проведенням виставки. Ним же відбирались учасники. Зазначимо, що практика участі в CeBIT-і об'єднаним стендом застосовується багатьма країнами. Це дає можливість скоротити зайві витрати, зробити участь у виставці більш продуктивною. Але, на думку присутніх, очікуваних результатів не вдалося досягти, перш за все, через низький рівень організації та некваліфікований відбір учасників стенду. А вартість виставкових площ виявилась невиправдано високою. І хоч присутні зазначали, що цьогорічна організація об'єднаного стенду була вищою, ніж у 96-му році, все ж вона залишала бажати кращого. Як відомо, представництво України на CeBIT-і не обмежувалось об'єднаним стендом. Деякі з українських компаній їздили до Гановера самостійно. І, як повідомили їх представники, цілком задоволені отриманими результатами та підписаними контрактами. Але присутні не обмежувались підведенням підсумків цьогорічної виставки. Підготовка до наступного CeBIT-а вже розпочалась. І висловлювались різні думки з приводу того, хто і яким чином представлятиме свою продукцію наступного року в Гановері. Питання, хто візьме в ньому участь, за яким принципом буде формуватися об'єднаний стенд і чи буде він взагалі, залишається відкритим. Почали збирати валізи у дальню подорож і українські учасники виставки CeBIT-98. Щороку Україну представляють в Німеччині провідні фахівці в галузі комп'ютерних технологій. Є серед них і науковці, і виробники техніки та програмного забезпечення. Цього року вперше вирішили випробувати власні сили на такому представницькому форумі і науковці Одеського політехнічного університету. Одесити презентують на CeBIT-і кілька власних розробок програмного забезпечення. Прежде чем определять, какие работы или какие разработки мы хотели бы там представить, мы провели, в общем-то, определенный анализ по системе интернет, что сегодня производится в мире, кто производит и на каком уровне они сегодня находятся. Вот эти разработки, которые мы отобрали, это же не единственное то, что мы сегодня имеем. Выбор был, так сказать, очень большой. Мы остановились на том, что сегодня, на наш взгляд, вот то, что мы провели анализ, то, что сегодня пользуется спросом. І де ми сьогодні впереді? Іти в люди одеситів примушують кілька обставин.
по-перше, держава не спроможна підтримувати науку. І сьогодні навіть славнозвісне конструкторське бюро університету, яке працювало над космічними програмами, фактично дихає на ладан. По-друге, університет таки має сьогодні серйозні наробки в галузі інформаційних технологій. І на думку ректора, це програмне забезпечення може мати комерційний успіх навіть на світовому ринку. А тому одесити покладають неабиякі надії на виставку в Гановері, куди, як відомо, приїздять комп'ютерники з усього світу. Можливо, саме звідти розпочнеться тепер вже всесвітнє визнання Одеського політехнічного університету. У той час, коли безмежні простори України вкрили білі сніги, і наші заклопотані люди страждали від казусів погоди, у середнє за розміром німецьке місто Гановер прийшла весна. Цей невеличкий куточок Німеччини, що у Нижній Саксонії, став місцем зустрічі спеціалістів галузі інформаційних технологій майже з усього світу. 7250 учасників цього шоу – яскравий тому доказ. Цей форум відвідало майже 670 тисяч чоловік. Неважко собі уявити ту напружену атмосферу, яка тривала тут під час виставки. 80 днів навколо світу видатного Жюля Верна – ніщо у порівнянні із можливістю здійснити цю саму кругосвітню подорож за декілька днів. Гонконг і Америка, Колумбія і Австралія, Японія і Німеччина. А загалом 60 різних країн представляли свої досягнення в галузі інформатики. Цікаво і навіть повчально те, що спеціалісти до цієї виставки готувались досить ретельно. З опублікованої для преси статистики значиться, що майже 577 тисяч відвідувачів прибуло на форум, маючи конкретні цілі. З них 260 тисяч професіоналів мали вже відпрацьовані інвестиційні проекти. Цифри, цифри, цифри. Від них у наш час обертом голова. Але ще декілька, так би мовити, наостанок. Такий собі чарт – хіт-парад за кількістю учасників. Загалом у Німеччину приїхало 2724 компанії. Найбільша кількість з них прибула з Тайваню – 502 компанії. На другому місці – США – 411. Найбільший європейський представник – Великобританія – 285 учасників. Потім Нідерланди – 118. За ними крокують Франція – 106, Швейцарія – 102, Центральна та Східна Європа разом – 190 учасників. Далі читаємо майже дослівно з прес-релізу. Цікаво, що на виставці присутня велика кількість учасників з України – 50, і Росії – 44. Отже, коментарі зайві. Україна серед 60 країн по кількості учасників посіла 12 місце. Як нам себе після цього поводити – плакати чи сміятися – ми не знали. Тому й звернулися за роз'ясненням ситуації до спеціалістів. Чи має Україна у результаті п'ятирічного досвіду, крім кількісних, ще й якісні показники? За последние 5 лет Украина, конечно, качественно и количественно улучшила свое участие в ЦЕБИТе. Можно сказать, если в 93-м году мы начинали практически с нуля, это была первая попытка продемонстрировать возможности Украины в области телекоммуникации, компьютерной техники здесь, то в 98-м году мы имеем прекрасных 3 стенда, с моей точки зрения, прекрасных и с точки зрения специалистов, которые посетили это стенд. За эти 5 лет очень изменился уровень тех продуктов, которые представляет Украина. Если в 93-94 годам мы принимали участие очень робко в такой выставке, мы не знали, как предоставить свои продукты, как себя вести, как себя разговаривать с ними, то сейчас, естественно, у нас уже появился определенный опыт. Але поки що Україна потребує інвестицій. І саме закордонні виставки спроможні стати для нашої країни тим інструментом, завдяки якому можна привернути до себе увагу світового бізнесу. На таких всемирних виставках тема вони сильні, що вони представляють асортимент зі всього світу. Україна представляє собою для Європи і в світі в цілому дуже важливу країну і дуже важливий ринок, який на сегодняшний момент практически еще не освоен иностранными фирмами. И в целом, я хочу сказать, об Украине знают слишком мало. Попередній досвід не залишився без належної уваги.
На Цебіті 98 Україна здійснила своєрідну експансію. Виставкові стенди з написом «Ukraine» розташувались у 4 павільйонах. Об'єднаним стендом виступили Національне агентство з питань інформатизації при президентові України, Міністерство науки, Міністерство освіти, в експозиції якого було представлено Київський інститут системного аналізу, Донецький інститут проблем штучного інтелекту, Одеський політехнічний інститут. Фонд Глушкова створив другий спільний стенд, під дахом якого зібрався приватний бізнес, вже добре відомі Міратех, ICS та інші. Традиційно окремим стендом виступила Житомирська ЕКТА. Україна продемонструвала своє бажання вийти на міжнародний ринок, у першу чергу на ринок програмного забезпечення, і зробила у цьому напрямку сміливий крок. Але для того, щоб продати щось на міжнародному ринку програмного забезпечення або програмістської праці, інтелектуальних ресурсів, недостатньо тут побудувати на себе ці стенд. Треба підходити комплексно до цієї задачі і у першу чергу змінити правила оподаткування тих, хто розробляє програмне забезпечення, тих, хто його експортує, бо сьогодні експортери софтверу у нас у гірших умовах, ніж експортери мінеральних ресурсів. З'їсти курку, яка може нести золоті яйця, звичайна для нас річ. Так чи є вихід з цього становища? Треба, щоб підтримка держави була не на словах, а на ділі, щоб ці, скажімо, розробники мали змогу виступити на Цебіті не за власний кошт, а за кошти, що виділені з державного бюджету. Бо це є програма розвитку експорту, а це в інтересах будь-якої країни. До речі, і досі Німеччина, яка є достатньо розвинутою країною, має в своєму бюджеті окрему статтю на підтримку розвитку експорту через виставкову діяльність за кордоном. Того року на ці цілі було витрачено 60 мільйонів марок, а разом із місцевими бюджетами – майже 150. Ті договори, які були заключені на цих субсидірованих стендах, составили п'яту частину от общего экспорта Германии. А Германия – страна, которая живет и существует за счет экспорта, и поэтому это очень большой показатель. Наш экспорт поки що обмежується експортом інтелектуальної праці і тим невеликим арсеналом програмних продуктів, які вже знайшли своє місце на західному ринку. Зважаючи на те, що досвід України на міжнародній арені ще досить незначний, а результати вагомі, маємо надію, що ситуація найближчим часом зміниться. І зміниться на краще. По-моему, есть уже большой опыт и есть первые уже позитивные результаты. Нам очень приятно было познакомиться в Киеве, прежде всего, с фирмами, которые предлагают весьма интересные продукты. Прежде всего, это, конечно, наукоемкие продукты, потому что многие фирмы выделились из Института кибернетики, Академии наук Украины и так далее. У них огромный опыт, огромные достижения, и они предлагают наукоемкие продукты и сервисы всей Европе. По-моему, есть интересные фирмы, которые уже успешно этим делом занимаются. В этом году большой интерес представляют работы, которые касаются софта, которые касаются мультимедиа работ. Особенным спросом пользуются работы, которые ведут ученые Украины в области информатики, в области создания интеллектуальных ЕВМ, либо ЕВМ нового поколения. Саме цим займаються вчені Донецького інституту проблем штучного інтелекту. На виставці ними було представлено окремі компоненти нових ЕОМ, продемонстровано систему керування комп'ютером за допомогою голосу. Традиційно цікаві розробки інституту у галузі мультимедійних програм. І серед них є вже досить відомі анатомія комп'ютера Terra Incognita. Саме ці продукти неодноразово привертали увагу відвідувачів української експозиції. До речі, так само, як і прилади тестування випромінювання моніторів. Демонстрація цих розробок – ще один доказ того, що українська наука має великий потенціал і в змозі вирішувати будь-які проблеми. Я на Цебіті познайомився, треба було з'їхати сюди, в Гановер, на Цебіт, щоб знайти партнерів, производящий хороший софтвер, который мы будем обязательно использовать в рамках нашего обучения. Он как раз подходит, мы искали на немецком рынке, мы такого софтвера пока не нашли, тем более здесь у нас имеется возможность у фирмы Miratech
взять их разработки, которые уже апробированы не только на Украине, но и в Европе, и с ними работать, их внедрять. Мова йде про систему організації навчального процесу за допомогою персонального комп'ютера. Цей проект здійснено програмістами фірми Міратех разом із компанією Miracle. Програма має досить широке розповсюдження у країнах Західної Європи і насамперед у Австрії. Крім цього, на виставці київськими програмістами було представлено ще декілька цікавих пропозицій. Одна из систем, которую мы сегодня показываем на Цебите, это интегрированная система управления предприятием Virtuos. Мы связываем большие надежды с нашей этой новой разработкой. Сегодня она активно начала продаваться на украинском рынке. С апреля месяца эта система начнет продаваться на российском рынке. И на выставке Comtech 98 она будет показана. Тобто результат мы уже имеем. Есть свой спектр рынку и почуваємо у ньому себе досить непогано. Головне – це проводити фаховий маркетинг. Саме він надасть можливість правильно визначити пріоритети. Одночасно принесе зиск і бізнесу, і державі. Я задоволений тим, що той крок, котрий ми називаємо інтеграція у Європу, проходить в тому числі і через цю виставку. Ця сфера майбутньої нашої молоді – Ця сфера – майбутнє нашого суспільства, і нам, як кажуть, не дано звернутися з цієї дороги, нам тільки дано приєднатися до всього мирового світового суспільства і бути достойними в європейському суспільстві. Саме так і думаєш, коли йдеш вулицями Ганновера, міста, яке завдяки виставковій діяльності стало одним з найвідоміших в світі. Місто, в якому знаходяться дороги світового бізнесу, здійснюються багатомільйонні угоди, знаходять притулок навіть ті, хто не мав його на батьківщині. Дивлячись у ці лагідні очі, розумієш свою причетність до світового співтовариства. І робиш єдино правильний висновок, що тільки завдяки своїй праці і наполегливості можна досягти успіху. А щодо інформатики, то саме вона може стати тим життєвим джерелом, яке здатне придати сили і все ж таки привести нашу країну у світове співтовариство. Завершает свою работу крупнейшая в мире выставка-ярмарка компьютерной техники и информационных технологий CeBIT-99. Свои достижения представили более 7 тысяч предприятий и фирм из 60 стран. Украина участвует в этом международном форуме уже в 6-й раз. Все, что представлено на этой выставке, прежде всего ориентировано на рынок Германии. Следует отметить, что требования к предлагаемому товару на CeBIT достаточно высокие.
Если вот на первых выставках, даже на предыдущей, многие ученые предлагали свои научные разработки незаконченные, то есть они предлагали и искали себе работу, то сегодня уже на выставке требуются только законченные продукты, которые можно продать. Участие в выставке – удовольствие не из дешевых. К примеру, 1 метр необорудованной площади здесь стоит 300 немецких марок. Если добавить к этому все дополнительные расходы, то сумма получается немаленькая. Для того, чтобы стимулировать конкуренцию, экономически развитые страны оплачивают участие малых и средних фирм на этой престижной ярмарке. Этот робот представляет концептуальное направление о создании интеллектуально мыслящей машины. Она разработана учеными Донецкого института искусственного интеллекта. Сегодня этот робот уже распознает команды, которые произносит человек. Для того, чтобы финансировать данный проект, институт уже который год продает на Запад обучающие программы, электронные учебники, приборы для диагностики излучения мониторов. К сожалению, подобное отношение к науке является исключением. Если оно не станет правилом, участие в будущих престижных форумах для украинских ученых станет проблематичным. Андрей Суярко, подробности из Германии.